Що за лихо спіткало трасу Дніпропетровськ-Кривий Ріг? Стан дорожнього полотна дивує наочно, а до поїздки у той бік водії змушені заздалегідь готуватися психологічно. Автівки виписують фігури вищого пілотажу, аби зберегти колеса. І це буквально. Якщо пощастить, доїдеш без втрат і збитків. Але щастить на шляху до Кривого Рогу не часто. Чому траса у такому стані та хто за неї відповідає? Довідувалася Алевтина Варава. У ході підготовки репортажу наш автомобіль не постраждав, але душевну рівновагу втратила вся знімальна група. Різноманіття вибоїн, ям та пагорбів. Траса Дніпропетровськ-Кривий Ріг рік від року дивує водіїв своїми сюрпризами. Здавалося б, гірше вже нікуди, та цей шлях знає, куди руйнуватися далі. 100 кілометрів пекла. На виїзді з Кривого Рогу до майбутньої запальної мандрівки готують чудовий банер, що радить покаятися та вірувати у Євангеліє. І справді, без Божої допомоги тут просто потрапити у халепу. Що жваво ілюструє узбіччя, тут вам і збиті диски з колес, і зіпсовані шини, чи не на кожному метрі. Їхали по трасі Кривий Рог, пробілі колесо, а на Одео согнули диск. Обіцяють зробити дороги, ніхто не робить, стоїмость бензина включили, а ніхто нічого не займається. Ось такий автотанець доводиться виконувати дуже часто, намагаючись уберегти колеса. Але і це не кожному допомагає. Третій раз тільки проїжджаємо, але дорога недовольна. Прелесний, він тільки молотком вирівняв диск. Ця дорога, як і інші траси обласного значення, на балансі Служби автомобільних дорог України. Там розводять руками і додають до наочних спостережень ще й професійні зауваження. Не відповідають сучасним требуванням по інтенсивності і грузонапряженості. Не відповідають ні параметрів по ширині, ні по параметрам, що стосується модулю упругості. Несколько сроків істек проведення робіт з капітального ремонту. У нас, починаючи з 2000 року, вот эти вот межремонтные сроки не соблюдаются. Та вдіяти нічого не можуть. Норми передбачають капітальний ремонт кожні 12 років. Ці строки давно вийшли. Проблема у фінансуванні. Його не виділяють на капремонт. Лише на ямковий, а він чи не косметичний. Тому так і сталося. Ми задали запитання в обласній адміністрації. Там зауважили. По-перше, протягом тижня вивісять відомості про балансоутримувачів кожної дороги та інформацію про виділені на неї гроші і де вони використані. По-друге, в цьому році із тих звідень, які у нас є, із того постановлення Кабінету міністрів, яке є на капітальний ремонт дорог от такого державного значення, в області буде виділено 395 мільйонів гривень. Це вперше за багато років. Дніпропетровськ-Кривий Рог. Вона буде розбита на окремі участки і там кожен участок буде відремонтований. А достатньо ли цих дорог, цих грошей, щоб привести всі дороги державного значення в області в порядок? Ні. В області потрібно порядка 4,5 мільярдів гривень з госбюджету. Але якими-то такими маленькими шагами вони рухаються. Цю суму витратять на два напрямки. 61 мільйон – для ремонту дороги на Донецьк. Решту – на порятунок траси Дніпропетровськ-Кривий Ріг. Тож люди можуть сподіватися на зміни. А поки що – терпіти. Алевтина Варава, Дмитро Большак, новини 9 каналу.